Наша історія почалася ще з літа. Пані Світлана розповідає, як одна проблема стала спільною одразу для кількох домоволодінь по вулиці Істоміна. Водогін проклали тут ще у 60-ті роки минулого століття. Жінка каже, він проходив городами понад хатами. Але одного дня люди залишились без води. І ось чому. Перший будинок від центрального водогіну, новий господар появився. І вона нам запретила там, щоб ми пользувалися водою, сказала, що проводили ми свій водопровод. Жінка показує документи. Певнить, сусідка порушила норми та побудувала будинок просто на водогоні. Діло в тому, що на кадастровому плані ця зона нашого водопроводу йде як зона обмеженого використання. Але вона на ньому построїла будинок і нам перекрили воду. До морозу вода у людей ще була. Тимчасовий водогін проклали над землею. 17 метрів не дати нам прокопати у дворі, щоб поміняти ту трубу, щоб вона спокійно жила. Хто б трогав? Ніхто б не трогав, ми ж люди всі. І оце ми так осталося без води. Тобто це зараз, грубо кажучи, повітряний такий трубопровід? Ну це повітряний, ну він вже замерз. Без води залишились 5 будинків, в яких живуть і діти, і літні люди. В цих будинках ось інвалід дитинства проживає. У мене багатодітна сім'я і син-інвалід першої групи на коляскі. Рядом сусід. Зараз вже більше другий тиждень не може вийти. Гепатит, не врачі нічого не дійдуть, тому що перерили, не можна не приїхати, нічого. Проїхати не можна, бо тут досі відкрита траншея. Люди вдались самі за власні кошти вести водогін. Труби вже прокладені, проте засипати траншею самі не можуть, чекають на допомогу водоканалу. Оце ми так сюди ходимо, по під забором, зі дворою, щоб в садик кожен бере по дитині, проводить, тому що вони бояться ходити. Це повинні були покласти трубопровід, правильно? Ми вже положили, ми вже протягнули. Сюди його зарити тільки треба. Зарити і общий колодець. А общий колодець накрився. Тому що там гнила труба і на хомутах все держиться. Дійсно, колодязь майже повний. Люди кажуть, якщо вода почне бігти через край, то наробить лиха. Результат ви бачите. Що далі? Вийде на проїжджу частину, на якій транспортна лінія між Верхньою Хортицею і Бабуркою. Я думаю, буде тут веселий каток при такій погоді. Люди викликали аварійну бригаду. Тим часом йдемо до тієї самої сусідки, аби вислухати її позицію. Але нам ніхто не відповів. Дзвонити ще є? Ні, вам ще є. Поки ми намагались додзвонитись до жінки, на місце приїжджає техніка водоканалу, аби зарити траншею. Утім, спочатку люди ведуть водія до переповненого колодязя. Це стара магістральна труба залізна. Це не наша нова, от вона не підключена. Ми ж не можемо самі підключити. Ясно. Зараз, секунду, я подзвоню, скажу. Ну, подзвонить, скажуть. Чоловік зв'язується з комунальниками, аби ще раз повідомити про проблему. Там розкопано, там взагалі помпу треба і большую помпу. Далі співробітник водоканалу разом з місцевими оглядає масштаб роботи з ліквідації траншеї. І ми не можемо колодці свої зробити, поки не засипеться це. Ну, це понятно. Поки ця дорога не закрилася. Зараз будемо засипати. Бригада приїде, візьмуть помпу большу і приїдуть. Ви сказали, що воду викачують? Звісно, воду відкачають, привезуть помпу, воду відкачають. Порив водогону ліквідували після обіду, запевнили УКП «Водоканал». Возможно, из-за морозов, потому что колодец не открытый, повреждения произошли. Ну, мало ли, кто-то камень бросил. 13.30 утечка устранена методом установки хомута. Зараз люди вимушені носити воду за 50 метрів, утім тепер ходять не по краю траншеї. Ну, хоча б ходити можна, да. Хоча б вийде син мій на коляски, хоч вийде на світ Божий. І от приїде скоро, або того чоловіка спасати треба, який боліє, до якого не може прийти врач. Ну, просто коли підключать. В той же час у водоканалі кажуть, вода у людей буде, але не сьогодні. По поводу врізки, люди зробили проєкт, на основі проєкту вони прокладують водопровод. Далі все, як положено, згідно проєктно-технічної документації, все буде відбуватися. Вода буде, але не одразу, не сьогодні, не завтра. Після того, як будуть оформлені всі документи, для цього, які необхідні. Валерій Калайтан, Артем Герасимов, Олександр Булгаков, ТВ5.